Традиционная планерка в понедельник была достаточно насыщена информацией. Полностью вы сможете ее увидеть на нашем YouTube-канале. Но отдельно мы хотим предложить вам обращение к славучанам от мэра города и главного архитектора. Подумайте и сделайте выводы. Интернет, телебачення, преса, все що завгодно, об'єктивну інформацію отримати можна взагалі? Чому ні? От чому ні? Ну вона ж є, статистична інформація є врешті-решт. Ну невже нас так просто обдурили? От виникає ж таке питання, да? Коли ми кажемо фейк. Буквально на тому тижні стаття про Максима Івановича. Ну це ж треба було вкинути її таку. Але комусь це ж треба. Тут, та, знову ж таки, на минулому тижні, читаю, з'явилась нова група. Народний контроль Славутич. Класна ж назва, народний контроль. Цитую, об'єднання громадських діячів та юристів. Ну що може бути професійніше? Громадські діячі і юристи. Ну 36 осіб в групі вже є. Всі юристи? Фейсбук, Телеграм, Вайбер, всі групи створені. В травні місяці створена група. Будемо займатися питанням, як тиліться місцевий бюджет верхушкою місцевої власті. Все, вони вже презентували, чим будуть займатися і що відбувається. Вже констатація факту. Страшно. Вже навіть можеш далі нічого не казати. Біліця, верхушка. Все. Страшно злочин. 53-80. Перша стаття ДНД – це взагалі структура відмиття грошей. Відмиваємо гроші через ДНД, ми з вами, шановні. 53 800 гривень відмито через ДНД за рік. Бо фінансуємо громадську організацію «Добровільна народна дружина». Навіть скріншоти закупівлі і все інше є. Да, ми фінансуємо громадську організацію. Ми фінансуємо громадську організацію ветеранів і учасників Великої вітчизняної війни Другої світової. Не так у нас рахуються. Ми фінансуємо громадську організацію учасників АТО. Ми фінансуємо громадську організацію учасників бойових дій «Афганці». Ми фінансуємо ці організації. І це нормально, коли суспільство фінансує такі речі. Там невеличкі гроші на утримання офісу. ДНД – це одяг і обладнання. 53 800 на рік. Поділіть на місяці, зрозуміємо, що це гроші не такі великі. Але ж соус який, да? Или кому-то вже дуже хотілося вивести із бюджету денежку. Навіщо нам ДНД? Щоб денежку із бюджету вивести. І закінчення статті взагалі шикарне. Помните, деньги есть, но они пилят наши деньги. Пилим, сидим и пилим. Мне там еще по 200 тысяч в унитазы. Ну, это наступне, чи вже було? Анонс. Ще, мабуть, я так розумію, про ремонт санвузлів в виконкомі. Тут навіть можна відгадати, про що будуть писати. Вперед. Але якщо ви юристи, правоохоронні органи, докази і вперед. Якщо хтось порушив закон, він повинен понести покарання. Якщо це кримінальна відповідальність, кримінальна відповідальність. Корупція взагалі повинна бути викоренена. Особливо в місцевому самоврядуванні тут не може бути корупції взагалі. Це все на місцях. Ми один одного знаємо і в вічі дивимось. Хоча в мене велике питання, там взагалі славутичани в цій групі є засновники, чи це люди ще й не живуть славутичі. І таке може бути. Технології. І здавалось би, ми що? Такі нерозумні, щоб не розбиратись, де правда, а де не правда, де фейк, сучасним словом називається. Вроді ж і розбираємося. Але разом з тим, приклад колон наших з Дмитром Вікторовичем. Колони, пілони, арки, все, що завгодно. Але ми зробили один з найкращих архітектурних об'єктів за останній час. Об'єкт, який сьогодні селфі-привабливий. Де знімають ролики, роблять фото. Він справді класний. Витратили на нього сьогодні нуль взагалі, ще жодної копійки не витратили. Але вже всі кажуть, мільйон розпілили. Хоча з того, що зроблено, там навіть не половину грошей. От те, що зроблено, це навіть ще не половина, тому що проєкт набагато більше. Там і благоустрій, там наступна частина ще в реконструкцію попадає. Та сама історія була з сердечком. Серце сьогодні – це подарунок для міста, там теж ні копійки не заплачено. Ні за серце, ні за благоустрій. І ми
все це сприймаємо як нормальне. Нас притисли, ми зразу, о, все, не платимо нікому. Да, подарунок. Сьогодні це подарунок. Але треба змінювати цю ситуацію. Вона в глобальному масштабі сьогодні в світі є. Наш архітектор пообщався з людьми, які недавно приїхали в Славутич. 100% людей, які приїжджають в Славутич, восхищаються, кайфують, довольні містом, відмічають, що невероятно чисто і все зроблено для людей. І тому я в очередной раз хочу обратитися к свидетелям церкви, все пропало, все ворую. Почему этот эффект образуется? Почему приезжие люди всегда кайфуют от Славутича, а мы здесь местные ничего этого не видим? Вот, да, сегодня вечером все эти люди, когда садите пить чай в своих квартирах, многие в своих подаренных квартирах 30 лет назад, вспомните об этом эффекте. Почему вам не нравится, а приезжим нравится?